На 13-й залі-комарці Укрпошти воєнної серії зображено хлопчика-дзюдоїста, який кладе на туше Путіна. Їхній поєдинок на тлі розваленої стіни в Бородянці на Київщині. Цей малюнок – графіті англійського художника Бенсі, каже науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Його біографія не поширюється. Є декілька варіантів, хто це насправді ця людина. Ну, я єдине знаю, що він народився в 1974 році, по всьому світу роз'їжджає і робить отакі досить гарні малюнки. А те, що він приїхав фактично в перші дні війни і відвідав і Гостомель, і Ірпень, Бучу, всі наші такі міста, де дійсно були ті ракетні атаки і агресія, то це для нього великий респект. Сергій Єсюнін каже, придбав сьогодні чергову марку і конверт першого дня для спецпогашення. Усе для колекції музею. Це колекційна цінність, а цінність для музею – це теж не перевершена. Працівниця першого філателістичного кіоску Алла Бацюра розповідає, всі марки воєнної серії продали, а марка ПТН ПНХ користуватиметься не меншим попитом. Вона буде дуже користуватися попитом, тому що вона ще не вийшла, а вже цілу неділю клієнти ходять, запитують, і філателісти всі хочуть зробити спецпогашення. Вона і для нас буде значуща. Ми всі надіємося, що таки положимо його на лопатки. І буде перемога за нами. Із її слів, уже на локації для спецпогашення марки жваво купують. Наклад – 250 тисяч аркушів по 6 марок у кожному, або ж 1,5 мільйона марок. Менше, ніж інші, але надіємося, що буде достатньо для всіх. Всі хочуть перемоги, що марки розходяться на ура. Коштує блок марок 180 гривень, розповідає директор хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Ця марка є благодійною, тому що ми платимо за номінал F, це пересилання рекомендованого листа по Україні, і 7 гривень. Крім марки, в нас випущений листівка і конверт першого дня. А також ви бачите на міні-худі з такими цікавими також малюнками. Нагадаю, марка ПТН ПНХ – 13-та заліком марка воєнної серії «Укрпошти». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.